Ще 104 дитячі садочки Дніпра повернулись до роботи. Свої двері для малечі вони відчинили з понеділка 1 червня. Всього на сьогодні працює вже 117 закладів дошкільної освіти. Дітей приймають із дотриманням протиепідеміологічних заходів. Що 4 години вихованцям проводять температурний скринінг. За столиками малеча сидить по двоє. Під забороною м'які іграшки та килими з високим ворсом у групах. Батьки на територію садочку можуть заходити тільки у захисних масках.